Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко ухвалив рішення скасувати постанову про закриття так званої справи «Роттердам Плюс» як незаконну та необґрунтовану, повідомляє прес-служба САП. За повідомленням, одночасно Клименко повністю змінив групу прокурорів у цій справі через неефективне здійснення нагляду під час проведення досудового розслідування. Таке рішення прийнято за результатами вивчення матеріалів справи, ретельного дослідження висновків прокурорів під час закриття цього кримінального провадження та за наслідками проведення наради за участі прокурорів та детективів Національного антикорупційного бюро України, які здійснювали досудове розслідування. Керівник САП виявив численні неузгодженості у висновках та аргументації прокурора під час закриття цієї справи, неповноту дослідження матеріалів справи прокурором, невідповідність висновків прокурора фактичним обставинам кримінального провадження, повідомляє прес-служба відомства. Тепер один із епізодів на майже 19 мільярдів гривень буде скеровано до суду. У САП уточнюють, що подальші рішення у цій справі прийматиме вже оновлений склад прокурорів. Як відомо, формула «Роттердам Плюс» запрацювала в Україні з травня 2016 року. Її запровадила Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг як схему розрахунку вартості вугілля для ТЕС. У підсумку вона визначає кінцеву ціну на електроенергію. Її необхідність пояснювали потребою забезпечити стабільність енергосистеми країни. Адже з початком війни на Донбасі родовища за антрацитовим вугіллям, якого потребують українські ТЕС, опинилися на окупованій частині території. Тому, аби енергогенеруючі компанії змогли закуповувати вугілля за кордоном у випадку припинення поставок з окупованих територій, ціну вирішили підняти до світового рівня. З 2016 року ціна на електроенергію для населення і бізнесу зростала у кілька етапів. Схему «Роттердам Плюс» більшість експертів називають корупційною і джерелом надприбутків саме для виробників електрики. Передовсім, головному гравцю ринку компанії ДТЕК понад 80% теплової генерації і 85% видобутку вугілля в Україні належать групі Рината Ахметова. Як пояснюють експерти, відповідно до формули, паливо надходило на українські ТЕС за цінами, ніби його везли з Роттердаму, хоч насправді більшість вугілля постачали з Донбасу та Росії. ДТЕК купляли вугілля по 600 гривень за тонну в Ордло, а тут по «Роттердаму Плюс» продавали по 1700 – 200% прибутку. Тільки за 2016 рік, після введення «Роттердаму Плюс», ДТЕК заробив на тарифах 10 мільярдів гривень додатково. Вугілля складає 15-20%, зазначив інтерв'ю «Радіо Свобода» народний депутат від «Самопомічі» Павло Костенко. Втіленню корупційних схем олігархів активно сприяли низка посадовців, яких підтримував безпосередньо колишній президент України за сприяння Ахметова. Так, екс-голова НКРКП Дмитро Вовк ще до затвердження формули говорив про абсурдність включення витрат на транспортування до тарифу. Він чітко заявляв, що це означало б скинутися всією країною на оплату кредитів олігарху. Але на початку 2016 року Вовк сам почав просувати формулу на засіданні НКРКП. Усі вони такі, як колишній директор ДП «Оператор ринку» Володимир Євдокімов, екс-начальник управління енергоринку НКРКП Тарас Ревенко, екс-начальник відділу комісії Володимир Бутовський та інші посіпаки Сивочолого допомогли спочатку задешево скупити активи ахметівського ДТЕК, а потім на цій оборудці заробити. Прізвища порошенківських подільників, усіх отих Вовків, Гонтарєвих, Пасюнюків, Демчишиних, що повтікали за кордон, теж вказано в справах, які передають до суду. Очікується, що оновлений суд засвідчить покази спільників олігархів. До слова, президент Володимир Зеленський ще під час президентської передвиборчої кампанії неодноразово критикував Петра Порошенка через «Роттердам Плюс» і високі тарифи. Після виборів Зеленський подав до Верховної Ради невідкладний законопроект, який запровадив нову формулу «Роттердам Мінус», з якої придбали вартість транспортування вугілля з порту «Роттердам». Варто почати з того, щоб поміняти «Роттердам Плюс» на «Роттердам Мінус». Це якраз той випадок, коли заміна «Плюсу» на «Мінус» дає Україні «Плюс», заявив Зеленський після виборів у 2019 році. Розслідування справи «Роттердам Плюс» тривало понад 4 роки. За цей період відбулося понад 10 державних і міжнародних експертиз, які підтвердили економічну і юридичну обґрунтованість формули. Незважаючи на це, Вищий антикорупційний суд неодноразово відхиляв позови, які вимагали від прокуратури відновити справу «Роттердам Плюс». Зараз справа отримала рушійну силу. Зазначимо, що загальна сума грошей вкрадених у держави і простих людей становить 39 мільярдів. Ось за ці величезні кошти, на які обікрали Україну і українців оборудкою «Роттердам Плюс», Порошенко мав би вже давно сидіти в тюрмі, до того ж з конфіскацією заробленого на державних посадах. Насамперед за це, а не за другорядні інші звинувачення, яких йому нависували два десятки. Чому має сидіти? А для того, щоб більше жоден президент не намагався на пару з олігархом робити подібне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.